Кличте сніговика! Ой, снігами! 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 Знает каждый снеговик, снеговика, это дети лишь на миг. Дитячими руками. Звичайно, знаю. Але ж це треба через весь ліс пройти. Знову труднощі, небезпека, хулігани різні. Нічого, труднощі подолаєш, з небезпекою впораєшся. А ще з тобою двох помічників відправлю. Що ще за Чіпидейл? Знайомця, це білки-близнюки, Біп і Топ. Привіт, Снігови! Здоров, Снігови! Прикольна мартулина. А апетитно виглядає. Так. Це вони мені будуть допомагати? Звичайно. Біп і Топ тебе образити не дадуть. Розслабся, Сніговик! Не парся, Сніговик! Все буде тип-топ! З тієї хвилини ми твої охоронці! Я би навіть сказав, Сніго-охоронці! Сніго-охоронці! Стоп! Ніякі Сніго і Морфо-охоронці мені не потрібні. Я працюю один. Зачекай, Сніговик! Не гарячкуй, ти ж сам казав. Дорога важка, небезпечна, хулігани різні. А мені не звикати. Обійдуся без помічників. Ай-яй-яй-яй, які ви серйозні! Ай-яй-яй-яй, які ви серйозні! Ой-ой-ой! Ну що, друзі, відправляйтеся за ним, щоб жодна сніжинка з нього не впала. Куди зроблено? Зробимо в кращому вигляді. Сніговик! Зачекай! Сніговик! От хвальки хвостаті. Гаразд. Буду подаруночки розкладати. Thank you.
Відбувається! Ще як відбувається? А ти все дрикнеш лежить! Зараз як дам хлоба! Чого ти кричиш? У мене, між іншим, сплячка зимова. Я тобі покажу сплячку. Я тобі влаштую зимову. Новий рік на носі. Ну то що? Кожен рік новий рік. А я спати хочу. Як можна спати, коли всі подарунки Діда Мороза до нас самі в руки пливуть? Не базікай. Річка замерзла, озеро покрите льодом. Подарунки плести не можу. Ти трухлявий, поліна ти не отесане. Це не річка, а голова в тебе замерзла. На, дивись. Добре, це була спека!
Ось хлюб моє. Так-так, це снюговик сюди, бо калюжок шльопає. Давай, Гося. Thank you.
Ай, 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 ай
тобі, мабуть, ой, як потрібні. Потрібні, не приховую, дуже потрібні. Ну, якщо вони тобі дуже потрібні, я так і бути. Готова їх обміняти на твій мішок з подарунками. Що ж, я згоден. Давай сюди мішок. Так, так. Треба спочатку перевірити, чи ті листи ви мені хочете віддати. Бач, хитрий який. Так я тобі їх у руки й дала. Так, а ви не давайте. Просто дістаньте і прочитайте. Все одразу стане зрозуміло. Та якщо ми прочитаємо, як ми читати не вміємо. Ой, та ви просто дістань. Листи-то чарівні. Щоб у моїй сім'ї завжди була злагода та любов. Подаруй мені пожарну машинку і садовище. Дідусю Морозу, дай здоров'я моїй корі бабі Каті і всім моїм рідним, а мені гарно вчитись. Діду Морозу, роби так, щоб усі діти зірки отримали від тебе хоча б невеличкий подарунок, а моя батьківщина ніколи не знала горя. Я прошу тебе гарну книжечку, а ще раз дай подарунки діткам у дитячих будинках, які сумують за татом і мамою і чекають на тебе. Я також чекаю на тебе, бо вірю, що ти любиш усі. Дякую, що ти прочитав мого листа. Гарний лист! Хороша дитина його написала. Діду Морозу, пробач мене, я більше не буду. На, Мороз, забирай свої листи. Не треба мені чужих подарунків. Що це з ними? Не розумію. Совість замучила. Це на них так листи подіяли. Листи ж чарівні. Ну, якщо вам чужих подарунків більше не треба, я вам подарую подаруночок, який приготував спеціально для вас. Подарунки! Спасибі, дідусь! Дід Мороза, я що сказати ти хочеш? Снігурку ми тобі того підмінили. Не справжня вона! Як це не справжня? Ой, ну саме справжня! Ви подивіться усі уважно у зал. Скільки там дівчат. І всі вони красуні, принцеси і снігуреньки. А скільки там хлопчиків. І всі вони шляхетні лицарі і прекрасні принци. І що я чекаю? Що це? Тихо! Але? Військово-драматичний театр Олеле Луколє вітає всіх-всіх з Новим роком! Ура! Я знаю, що ти ще не знаєш.
Дякую.